Сьогодні ми запитали в миколаївців, чи знають вони про те, що медичні декларації потрібно підписати до 1 липня, та як вони обирали своїх лікарів. Чи знаєте ви про те, що медичні декларації потрібно підписати до 1 липня? Ні, такого терміну я не чула ніде. Ну, взагалі-то знаю. Обично говорили, що до 1 квітня, тепер до 1 липня. Чи знали ви, що її потрібно підписати до 1 липня? Ні. Ні, не слышав. Збираєтесь підписати? А коли це буде? Нашла терапевта, вже всіх знайшла, але ще нема бланків і кажуть, що ще немає їх і не знають, коли буде. Декларацію? Не знала я. Мою лично я повинна свою заповнити. За що? А що, мені додали багато грошей чи що? Чи я отримую багато? Зараз жену зустрітимо і спросимо її, вона все знає. А як ви обирали свого лікаря? Путем проб і ошибок. Тому що, ну, кілька вибрала і знайшла, який мені підходить, хорошого. Наш врач, який по місту жительства, ми вже к ній так і відносимося. Вже к другим не стали ходити. Дело в том, что девочки, я здесь работаю, я сотрудник, поэтому врачей как бы знаю всех и выбрала себе врача, которого считаю достойным. Ну, знала, что хорош, мне понравился. Тож, друзі, як і обіцяли, зараз поспілкуємося з нашою ранковою гостею. Сьогодні до студії «Нового дня» завітала лікар загальної практики Ірина Великохатько. Вітаємо вас. Доброго ранку. Бачимо, що не усі миколаївці знають про необхідність укладання договору з сімейним лікарем, не усі знають про правильність процедури. Давайте в першу чергу розкажемо, що ж це за договір такий і як його правильно укладати. Також ми з вами чули, як деякі люди говорять, що з 1 квітня до 1 квітня вони повинні були заключити декларацію. З 1 січня цього року воно тільки почалося, воно тільки зародилося і поступово набирало оберти. А з 1 квітня, з 1 квітня до 1 липня ми повинні укласти ці декларації. Що це таке? Це перший крок складається з цього, що приходить пацієнт до лікаря. Він з собою приносить паспорт, приносить з собою ідентифікаційний код і приносить з собою телефон. Тому що саме на його телефон прийде смс, де має бути 4 цифри, які вноситься в комп'ютер. З кодом підтвердження. Тобто проходить електронний запис, електронна реєстрація пацієнта до лікаря. Наскільки необхідний цей договір і що він зараз надає? Тому що деякі люди вважають... Переваги ви маєте на увазі, да? Переваги, в першу чергу, це для пацієнтів. Сама перша і велика перевага – це те, що людина може вибрати собі лікаря незалежно від місця реєстрації. Дуже часто такі випадки, коли людина, наприклад, зареєстрована за однією адресою, навіть в одній області, так, а проживає в іншій області або в іншому районі, ну, там отримавши в нас отримує будинок в спадщину, і в нього не один, а два будинки. Тому він прописаний там, а працює, допустимо, там за іншу адресу. Да, він має право вибрати лікаря або там, де він зареєстрований, або там, де він працює, або там, де він проживає. Що б ви порадили нашим глядачам? Обирати лікаря за місцем проживання, там, де їм зручніше? Як їм зручно? Чи обирати лікаря, який їм подобається, але деякі лікарі кажуть, якщо пацієнт знаходиться далеко, до нього далеко добиратися, то на виклики цей лікар приїжджати не буде. Взагалі, з 1 липня викликів на дім не буде, вони скасовуються. Чому? Тому що дуже багато викликів, відсотків 80, вони не обґрунтовані. Дуже часто ми бачимо таку картину, коли приходиш на дім до хворого, і він має задовільний стан, і в нього запитують, чому ти не прийшов. Він говорить, в мене серіал, усього, я вчора не встиг подивитися, в мене сьогодні йде повтор. Або у вас там в коридорі черга, а я не хочу, або йде дощ, або йде сніг, а чому піду я, якщо можете прийти ви. І таких, на жаль, відсотків 80. А ось ще б порадили, що робити, якщо відчуваєш себе погано, виклика лікаря немає, чи можна викликати швидку? Ви знаєте, швидку викликають, коли вже зовсім погано, так?
Це, наприклад, коли передінфарктний стан, передінсультний стан, коли лихоманка, да, температура за 40. Тобто виклик швидкої медичної допомоги також має бути обґрунтований. Якщо людина це відчуває погано, підвищення температури, там, тиск, він підвищується або знижується, в кого, залежно в кого яка проблема, людина повинна прийти до поліклініки, записатися на прийом до лікаря, і лікар йому надає допомогу. Чим це для пацієнта краще, тому що в центрі йому зможуть надати допомогу, його зможуть зразу вже і обстежити. Розумієте, якщо, допустимо, у людини є підвищення температури, йому зроблять ту же флюорограму, йому зроблять загальний аналіз крові, загальний аналіз ічі. Тобто про пацієнта буквально за хвилин 15 вже є майже повна картина про стан його здоров'я. Також дуже зручно із сімейним лікарем зв'язок тримати на телефоні. Тому що сімейний лікар, особисто ось коли я зверталась до дільничного, казав, що можеш телефонувати мені як до свого лікаря, і так як немає зараз викликів, і сімейний лікар має проконсультувати свого пацієнта за телефоном і вже звичайно, вирішити, приходити звичайно, до поліклініки чи ні. Це також обговорюється при укладенні декларації. А ось щодо того, що людина має прийти до поліклініки, записатися, про це хочеться детальніше, тому що зараз з'явилася електронна черга, не усі нею користуються, але дійсно це дуже зручний сервіс. Ви розумієте, зараз у людей не буде вибору користуватися чи ні, тому що для того, щоб потрапити в кабінет до лікаря, він все одно пройде через електронний реєстр, ну, через електронну чергу. І чим це зручно, а знову ж таки, пацієнтам, тим, що в нього в електронному такому от білетику, скажімо, є час, в який він повинен зайти. Наприклад, дуже багато людей у нас працюють, да, вони не мають вільного часу. І він себе почуває не так погано, аби взяти лікарняний. Або в нього є деякі запитання. І для нього час дуже дорогий. Він бере собі цей талон електронний і наперед вказує свій час, який він може, тобто який в нього вільний, який йому зручний. Навіть вже люди призвичайились так, що прийшов він 12-го числа, ну, любого місяця, да, на прийом до лікаря, йому потрібно прийти через 10 днів повторно. Він з цього ж дня записується на 10 днів вперед, на той час, який йому зручний. А ось щодо регламенту прийому у лікаря, мала також таку історію, коли виходить пацієнтка від лікаря і каже, що ж це за лікар такий, за 15 хвилин тільки продивився мене, обстежив, не поговорив, не поспілкувалися, поганий лікар. Розумієте, кожному хворому надається 15 хвилин. Вважається по нашим медичним термінам, що за 15 хвилин лікар може і поговорити, лікар може його оглянути, може провести з ним бесіду. Тобто дуже багато чого можна встигнути за 15 хвилин, якщо їх використовувати доцільно. І грамотно. Якщо раніше людина, почуваючи себе погано, йшла одразу до профільного лікаря і там стояла черга, то зараз до профільного лікаря необхідно звертатися після направлення сімейного. З любим питанням спочатку люди йдуть до сімейного лікаря. І сімейний лікар вже, ну, як вам сказати, сам вирішує, або він в змозі допомогти хворому. А якщо він не може йому допомогти або сумнівається, він його направляє до вузьких спеціалістів. Розкажіть нам, будь ласка, як правильно обрати за вашими порадами собі сімейного лікаря? Ну, ви знаєте, багато людей вибирають лікаря вже того, до якого вони ходили до того, як почалася наші зміни в медицині. Наприклад, я працюю вже майже 15 років, і до мене люди, які ходили, вони, звичайно, до мене підписують декларацію. Але є такі люди, які приїхали в наше місто, да, ці ж студенти або переселенці, вони не знають, де який лікар працює. При кожній лікарні є свій сайт, веб-сайт, де йде, скажімо так, реклама кожному лікарю, про його стаж, про його категорію. Тобто вся інформація, яка потрібна для хворого, для того, аби вибрати йому, ну, полегшити вибір лікаря, там вона надається. А дуже часто населення між собою, да? А ти до кого, а де краще, а як ти вважаєш. Телефон на радіо. Да. І так от всі ті, які прийшли, таким чином вони дізналися. Але, як ми вияснили, дуже багато населення не знає. Буває так, що навіть я йду по своїй дільниці, запитую, Коля, Вася, чому ти не прийшов, а я не знав.
Кажуть також, що ось з 1 липня це просто входить система у вже свій лад. До цього це був тестовий режим, зараз дійсно починає працювати нова медична реформа. Що буде з людьми, які не підписали декларацію до 1 липня? Медична допомога їм буде надаватися. Не може бути такого, щоб людина прийшла в медичний заклад і її не вислухали, не надали допомогу. Але чому-небудь відрізняться від інших, тих, хто підписав декларацію, на них просто будуть менше виділятися кошти державою. Наприклад, якщо людина, яка має декларацію з лікарем, вона отримує такий, скажімо, базовий пакет на обстеження, на лікування. Він має право на отримання доступних ліків, які у нас вже йдуть не один рік. А люди, які не підписали декларацію, їм буде в цьому плані трошки скрутніше. Але отримувати вони будуть медичну допомогу, і з часом вони все одно виберуть собі лікаря, тому що вони зрозуміють, що це незручно. Також ще одна ситуація, про яку хочеться поговорити. Людина поки ще знаходиться у пошуці свого сімейного лікаря, але за станом здоров'я їй необхідно оформити собі лікарняний листок. Ось захворів, а свого лікаря ще не знайшов. Деякі дільничні лікарі не хочуть приймати людей, кажуть, ви зі мною поки не підпишете декларацію, договір, я вам лікарняний листочок не випишу. Досить часто я чула це від знайомих, що дійсно це правомірно, чи люди мають вимагати від того, щоб їм поставили печатку. Це неправильно. Це неправильно, і ну лікарі таким чином можливо маніпулюють. Не то, що маніпулюють, а заставляють пацієнтів думати трошки швидше. Але звичайно, можна полякати, можна посварити, але так чинити не можна. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії. Давайте ще раз нагадаємо, який пакет документів необхідно з собою мати для того, щоб оформити договір з сімейним лікарем. По-перше, це сама явка хворого. Він має при собі паспорт оригінал, код оригінал. І також він лікарю повинен здати ці свої документи в копії. Тобто копія вона приєднується до декларації. Один примірник залишається хворому, другий примірник залишається в лікарні, де зберігається понад 3-5 років. І що я ще хотіла сказати, важливо, що пацієнт може вибрати собі іншого лікаря. Навіть на протязі одного дня він може змінити двох, трьох, а навіть тобто якщо підписав і лікар підписав декларацію, а потім зрозумів, що йому, допустимо, чи незручно з місцем проживання, або йому лікар не підійшов особисто якось, різні є причини, він може піти до іншого лікаря, не попередивши нас, попереднього. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до нового дня завітала лікар загальної практики Ірина Великохатько.